щодо результатів переговорів в Парижі, оскільки питання надзвичайно важливе і ключове для майбутнього розвитку ситуації в Україні. Мене дивує, чому влада в Україні, суспільству, власним співгромадянам говорить одне, а за кордоном міжнародним партнерам говорить зовсім про інше. Щойно пан Кліпкін, відповідаючи на мої запитання, на запитання колеги Семенченка, на запитання колеги Соболєва, відповідав про те, що вибори можливі на Донбасі лише за умови виведення військ, що ніякої амністії бойовикам, убивцям, терористам не буде і ніякого особливого статусу немає. Але ми читаємо повідомлення, які лунають з Парижу. За результатами переговорів німецький канцлер каже, що домовились про особливий статус для Донбасу, і цей особливий статус має бути закріплений в Конституції. За результатами переговорів французький президент Оланд каже, що домовилися про амністію і імунітет для терористів, і це має бути до виборів зроблено. За ним повторює президент Порошенко, що амністія стосується всіх без виключення терористів. Говорять уже про те, що спочатку вибори, а потім виведення російських військ і перекриття кордону. Шановні представники влади, чи багато хто і не шановний, припиніть брехати українському суспільству, чесно говоріть про те, про що ви домовляєте за кордоном. Бо інформація, яку ми отримуємо за кордону, вона протирічить тому, про що щойно сказав пан Клімкін. Якщо справді буде так, як доповів міністр, слава Богу. Але якщо вибори на окупованих територіях, це неможливо. Ніяких демократичних